В Національному музеї Голодомору геноциду відбулася офіційна передача вступної художньої концепції оновленої експозиції другої черги від Міжнародного благодійного фонду музею Голодомору. Цей документ дає першу, але досить об'ємну уяву про те, якою буде експозиція на площі майже 4000 квадратні метри. 215 сторінок документ, фактично ви можете його побачити, ось де є і креслення, де є визначено тип, починаючи від типів оздоблювальних матеріалів, якою має бути підлога, якою має бути стеля, з чого мають бути стіни. І закінчуючи самими картинками, зображеннями на кожну з тем наукової концепції експозиції, яка була розроблена музейниками і оформлена дизайнерами. Українська греко-католицька церква відіграла важливу роль у зборі грошей на цю концепцію. Отець і глава ОГКЦ очолив благодійну кампанію «Зерна правди» на одноіменній онлайн-платформі, завдяки якій ОГКЦ змогла зібрати понад 2 мільйони гривень. Це стало значним внеском у загальний бюджет проєкту. Загалом залучили 800 тисяч доларів. Ми справді, як церква, дали можливість простим людям долучитися до цієї справи. Не тільки тим благодійникам, які могли десь особисто дуже великі фонди від своєї родини чи компанії пожертвувати, але звичайним людям. І тому я відчуваю сьогодні себе справді голосом отих найменших, тих, які пожертвували останню гривню, цю вдовину лепту дали, щоби зберегти світлу пам'ять про невинно убієнних українців. Якраз тому ми сьогодні бачили ось не просто якусь гарну ідею, але саму справу, коли громада свою частину праці виконала, і сьогодні цей проект передає в державні руки. Вступна концепція експозиції створена міжнародною проєктною командою з Польщі та Великобританії і повністю профінансована коштами внесків доброчинців Міжнародного благодійного фонду музею Голодомору. Переконаний, що після нашої перемоги в цій російсько-українській війні відкриття музею Голодомору буде однією з найважливіших культурних, і не тільки культурних, політичних подій. Я маю таку мрію, щоб, перш за все, у експозиції цього музею буде тісно пов'язана тема Голодомору, геноциду 32-33 років і теперішньої геноцидної війни Росії проти України. Це перше. А друге, наша мрія є в тому, щоб в цьому новозбудованому музеї недалеко в майбутньому відбувся той суд громадський, який, на превеликий жаль, ще до цього часу не відбувся. Суд над російським комунізмом і над російським фашизмом. Відповідальність за капітальне будівництво музею бере на себе держава.